криптовалюта, особливо активний дохід, це є високоризикова штука. Мені потрібно зберегти мої накопичення, або мені потрібно створити додаткове джерело доходу. Люди починають активно торгувати взагалі без знань. Дівчата більш системні, і вони прислуховуються до порад. Максимальний кейс – це 180% до депозиту в місяць. Вони подивилися якісь відосики на Ютубі, щось там почитали і такі, ну все, я вже крутий трейдер. Демо-рахунок відкривається, там зразу там 10 тисяч доларів, 100 тисяч доларів. Людина працює така, ну у мене ж виходить, а тут переходиш на власні кошти, а в тебе 100 доларів. Друзі, вітаю вас. Сьогодні ми пишемо підкаст з паном Михайлом Мезін. Він трейдер, підприємець, засновник проекту Easy. Поправте, саме Easy, так? Easy, так, да. Так. Вони вчать людей правильно інвестувати, і коли почався коронакриза, вони сконцентрувалися на криптовалюті і в основному працюють з новачками, допомагають їм, як почати свій шлях трейдингу. І основна тема сьогоднішньої роботи – це буде психологія, які складнощі виникають у початківців, як їх проходити, і якісь конкретні практичні рекомендації для таких самих поширеніших проблем, з якими люди стикаються. Пане Михайло, добрий день, скажіть пару слів від вас. Вітаю. Пару слів від мене. Ми почали крипту людей навчати, коли почалася війна, активніше. Коронавірус це було добре, але війна, коли почалася, то криптовалюта була максимально активна і максимально така затребувана серед українців. Ми це теж відчуваємо, тому що наші люди почнуть мислити, я скажу, без кордонів. Тому що колись, коли робили бізнес, всі так концентрувалися на своєму маленькому місті, районі, а зараз треба розуміти, що треба думати масштабно, і криптація є без кордонів, це вся планета. Це 100%. Скажіть, от на рахунок, перед тим, як проговорити про психологію, скажіть, якісь цифри від вашої компанії, по які можете поділитися, там скільки зі скількома людьми встигли пропрацювати, що би ви хотіли сказати? Ну, я б хотів би сказати, що з початку війни, з лютого місяця, ми вже навчили більше 700 людей, 700 українців, з нуля. Тобто наш проєкт, він акцентує увагу саме на тому, що якщо людина взагалі нічого не розуміла в криптовалюті, вона проходить у нас навчання, ми даємо дуже хороший, дуже такий сильний фундамент, а далі вже кожен із студентів вибирає, де він буде розвиватися, або в спотовому ринку, або в трейдингу, або хтось там ноди ставить. Тобто це наш проєкт саме для тих, хто формує базу, хто формує фундамент в розумінні з криптовалюти. Супер. А що з тих 700 людей? Які вони, чи є у вас статистика, які більше напрямки вони вибирали з цих 700 людей? Ну, на даний час близько 75-80% наших студентів сконцентровані саме на трейдингу, на активній торгівлі, тому що з початку війни дуже велика кількість українців приходила з запитом: мені потрібно зберегти мої накопичення, або мені потрібно створити додаткове джерело доходу. Тому саме активна торгівля, ф'ючерси або спотова торгівля наші студенти використовують для того, щоб додатково заробити і не залежати від одного джерела доходу. Деякі студенти, мабуть, відсотків 30 вже студентів зробили активний дохід своїм основним джерелом доходу. Тобто це вже їх як основна робота. Вони там кожен день торгують, п'ятницю там закінчують, суботу, неділя, вихідні, і там вже зовсім інші кейси, там зовсім інша дохідність. Максимально знаю, що по студентам, ті, хто дійсно працює професійно в активній торгівлі, максимальний кейс – це 180% до депозиту в місяць робити. В середньому десь близько 30%, 20-30% до свого депозиту вони торгують. Тобто це не скальпінг, тобто це така позиційна торговля, смарт-мані і так далі. Супер. Ну, ми зараз в цьому підкасті про, як ми з вами говорили, про торгові системи не будемо говорити, бо є різні підходи, і я бачив людей, які користуючись один тим самим підходом, один заробляє, один ні, і тому окрім
техніки, є важливі психологічні фактори. Розкажіть, от так як ви працюєте здебільшого з новачками, як людям дається починати торгувати на реальних грошах? Тому що так чи інакше в них будуть стоп-лоси. Нема людей, які не торгують без щоб стоп-лосів не було. Ну, так як витрати в бізнесі, це є норма. Як люди починають, якщо вони бояться торгувати на реалі, як їм правильно це все зробити? У нас взагалі там майже 2 тижні, десь 1,5 тижні ми працюємо саме над психологією, і ми розбираємо в першу чергу фінансову ємкість людини і взагалі розбираємо психологію людини. Взагалі втрачала вона гроші, вона розуміє, куди вона йде. Ми пояснюємо, що криптовалюта, особливо активний дохід, це є високоризикова штука, і це не кнопка, там, знаєте, як багато приходить в крипту, як кнопка гроші. Тобто ми збиваємо ці рожеві окуляри і даємо зрозуміти, що там можливо заробляти, але ви повинні працювати зі своєю психологією. Якщо ми кажемо про реальні кошти, то перше, на що я акцентую увагу, що любому новачку, той, хто прийшов в крипту, він повинен навчитися системно робити результат на маленькій сумі, яку йому не шкода втратити. Тобто це той депозит, який він втратить, або який він не втратить, або частково втратить, але йому буде не шкода, якщо він дійсно його втратить. Тобто він приходить на реальні кошти з метою навчитися на невеликій сумі, там це все буде копійки, маємо в центах, але він відпрацює свою стратегію, відпрацює свою системність, нехай там місяць, 2, 3, а вже потім вони розуміють, вони звикають, фінансова ємкість дає їм зрозуміти, там втратити 1-2 долари – це окей. А що таке, поясніть, будь ласка, термін фінансова ємкість? Фінансова ємкість – це скільки людина може оперувати якоюсь сумою коштів, і яку суму коштів вона може втрачати. Тобто, декому торгувати там 100 доларів в угоді супер, нормально, окей. А для когось 1 долар це вже стрьомно, тому що ми самі розуміємо, що активна торгівля це є мінуса деякі, там, наприклад, там угоду треба перечекати. І комусь там бути мінус 80%, там мінус 80 доларів це нормально, тобто людина сприймає це нормально. А для когось мінус 20 центів це вже страшно. Оце фінансова ємкість. Скільки людина через себе може пропустити коштів, якою сумою вона може оперувати. А я сам цю штучку, ми так само її проходимо, просто ми це по-іншому називаємо. Нас, ми кажемо, це підняття об'ємів, і щоб ми це зі штангою порівнюємо, що не можна зразу. Звичайно, це повністю. Супер. І тут я з вами згоден. Тут я з вами згоден на 1000%, що треба по чуть-чуть і йти далі. Скажіть, добре, новачки, тобто ви їх спочатку, я підсумую, навчили, що по чуть-чуть, вони привикли. Далі буде стояти питання підняття оцих об'ємів, це розширення цієї, те, що ви кажете, фінансової ємкості. І які перше, як ви це робите, і які вправи можна робити людям, щоб це проходило швидше, легше, простіше? Я рекомендую збільшувати суму в 2 рази. Тобто, якщо людина торгує на 100 доларів, вона збільшує свій депозит, тоді ми давайте будемо торгувати на 200 доларів. Якщо окей, давайте тоді зробимо ще 2 ікса, давайте тоді будемо торгувати 400. Тобто ми повинні прийти за певний період часу до тієї суми, яка вже є некомфортною. І тою сумою відпрацювати знову той самий навик, через цю саму ємкість, ці об'єми пропустити і вийти на той рівень, що ця сума є вже окей. Це по факту так, як в залі, виходить, ті, хто там штангою працював, ще щось таке. Атлети, то так само. Ти напрацьовуєш вагу, потім розумієш, що вона ж для тебе вже нормальна, ти збільшуєш вагу і системно просто збільшуєш вагу, щоб вона для тебе була робоча, так сказати. Це так само є. Але я категорично проти якихось там грошей, деморахунків там і так далі. Тобто, наприклад, один із методів, яких я навчаю, я кажу своїм студентам, можна торгувати на бумазі. Тобто, людина робить аналіз, вона розуміє, що вона входить в угоду, але вона виходить в угоду лише на папері. Вона не відкриває угоди. І відпрацьовує спочатку так. Вийшло, не вийшло, правильно, неправильно. Скільки втратив, але це все буде паперова дохідність або паперовий збиток. І тільки тоді, коли
людина зрозуміє, що у мене вже виходить там 80% моїх угод і моїх аналізів спрацьовують, тоді можна переходити на реальні кошти. Чому я проти деморахунків? Тому що я сам пройшов через Форекс, через бінарні опціони, і я хочу сказати, що коли деморахунок відкривається, там зразу там 10 тисяч доларів, 100 тисяч доларів, людина працює така, у мене ж виходить, і починає розуміти, там заробила там за день 300-400 доларів, а тут переходиш на власні кошти, а в тебе 100 доларів, і 10-20 центів, і ці 100 доларів просто зливаються на раз-два, тому що це реальні кошти, а людина починає мандражувати, тому що це реальні її кошти. І тому я кажу, давайте лише на папері, потім невеличку суму, але без деморахунків. Я думаю, що криптовалюта має набагато великий плюс порівняно з Форексом. Я теж з Форексу прийшов. На Форексі проблема, там є багато проблем насправді, але я ще й в брокері працював близько року, тому я і всередині бачив. Але глобально на біржі, на Binance мінімальний об'єм угоди $10. Тобто, навіть якщо стоп-лосс 5% від руху ціни, це 50 центів на стоп-лосс. Це ж, це реально доступно, я б сказав. Це, по-перше, доступно, по-друге, це інструмент. Чому, наприклад, Форекс у нас не так добре і дуже таке негативне враження? Тому що в більшості випадків Форекс це були кухні. Тобто це були компанії, які нам демонстрували лише рахунки, а реальні Форекс-компанії знаходилися на Заході, і ми не мали до них доступу. Біржа, криптовалютна біржа, вона має доступ. Тобто людина має реальний доступ до реальних котировок, і вона може реально торгувати, купувати крипту. Це зовсім інше, і це набагато краще. Я зовсім погоджуюся з цим. Я на рахунок того, що кухня, я це знаю. Я попав на телетрейд, почався мій шлях. Тому, так, не будемо про болюче. Добре, давайте краще про щось позитивне. І люди піднімають об'єм, це так як штанга. Але бувають ситуації, що вони можуть не дотримуватися правил. Тобто потрібна ж торгова система, по якій вони торгують. Перше питання, чому вони не дотримуються правил? І як зробити так, щоб вони дотримувалися правил? Чому не дотримуються? Тому що включається така штука, як і у водія на 6-му місяці і на 2-му році водіння. Тобто я вже все вмію. Тобто, якщо, наприклад, у тебе там системно ти робиш результат протягом 2-3 тижнів, людина втрачає оцю остроту бачення і втрачає таке відчуття, що ти можеш допустити помилку, і тобі треба бути завжди уважним. Тобто таке всевластя з'являється. І це перше приводить до того, що ти починаєш мінусувати свій депозит, або занижаєш стопи, або починаєш додати маржу. Тобто оця історія, коли людина відходить від своєї стратегії, лише тоді, коли починаються оці перші класні угоди або системний результат, і людина така, все, у мене все виходить, стратегія то таке, я вже все вмію. Оце перше відчуття, коли ти все вмієш, воно приведе до того, що ти зільєш депозит або втратиш велику суму коштів, тобто ти будеш якось так, які освіжишся чуть-чуть. Голова свіжіша стане. У мене самі більші мінуси такі були після самих більших плюсів. Зразу об'єм піднімався і зразу все. Тобто тут значить, вибачте, що перебив, то хотів сказати, то значить, що їх тільки життя навчить в такій ситуації? На жаль, всім студентам пропрацьовуємо, все кажемо, але у нас є чат наших студентів, і всі пишуть, як Михайло казав, але я пройшов через цей досвід. Хтось проходить там 1 депозит, 2 депозити, у мене є рекордсмен, 17 депозитів, там на невеликі суми, там 100-200 доларів, але 17 разів мінусувався. І він каже, що я роблю все не те, що ви казали, я ті самі помилки роблю, але він дуже азартна людина, він каже, я розумію, що мені все це сказали, але я знову на ті самі граблі наступаю. Тобто то як діти чисто, то як батьки до дітей постійно кажуть, але допоки діти самі не усвідомлюють, нічого з того не буде. Власний досвід, лише власний досвід. На жаль, дівчата, до речі, більш системні, я замітив, дівчата більш системні, і вони прислуховуються до порад і намагаються їх, слідувати цим порадам. Хлопці такі, вони ж більш ризикові, то вони такі, більш емоційні в плані грошей, давай я збільшу, давай туди піду. Я понял.
Ну так і є, ну бо я навіть по собі дивлюся, скільки я депозитів перед тим, як щось вивчити, злив, то воно має дійти. Так як казали, люди тільки тоді своїм досвідом мають до цього дойти, тоді дайте якусь пораду, як зробити їм так, щоб це було щоб вони не зробили якихось катастрофічних помилок, допоки вони отримують цей свій особистий досвід. Тому що там може хтось машину продати. Там, коли я працював в брокері в 2017 році, тоді біточок якраз помпанувся, 20-ка цей перший раз. І були люди, які продавали квартири, щоб купити біточок. І я думаю, що це потім, як він впав до 3, як то приїхав з Печерська на Троєщину. Життя дала Трещину, їду на Троєщину. Яких помилок точно не можна робити? Щоб... перше, що я точно помічаю, і серед підписників є, що люди починають активно торгувати взагалі без знань. Тобто вони подивилися якісь відосики на Ютубі, щось там почитали і такі, ну все, я вже крутий трейдер. Тобто в будь-якому випадку треба пройти навчання, зрозуміти тему, для того, щоб людина з досвідом тобі розказала про помилки. Так само потрібно працювати по стратегії, тобто потрібно зрозуміти, який відсоток ти можеш в угоду заходити, який відсоток ти можеш втрачати. Це прописати прямо собі, не знаю, там, у мене в деяких студентів прямо є на бікборді написано, там на фліпчарті написано ці блокнот. Завжди з собою. У мене тут ззаді якась є мої правила, так само я собі їх прописав, що можна, що не можна. Ці правила, вони написані, можна сказати, кров'ю, сльозами, тому потрібно зрозуміти, що якщо ви починаєте свій шлях в цьому, то краще навчання, бажано, щоб був наставник або людина, до якої ви можете звернутися, або якась спільнота таких самих однодумців, які проходили через це, де ви можете задати запитання і вам скажуть, які помилки допускалися, і ви можете це прописати і намагатися не допускати цих помилок. Перші помилки – це без навчання починати торгувати на великі суми, не дотримуватися правил менеджменту грошового, тобто ризик менеджменту, менеджменту. Це такі 4 основні правила, які потрібно завжди враховувати, коли ви йдете в активну торгівлю. А чи можна торгувати на кредитні? Плече можна використовувати. Ні. Я задаю питання, я це для аудиторії часто задаю питання, в мене якесь виписання. Чи можна торгувати на кредитні гроші? Це не кредитне плече, leverage, а це... Поясніть, як то... Поясню, чому не можна. Тому що фінансові ринки – це завжди ризикові ринки. І якщо була прибутковість раніше, це не гарантована прибутковість в майбутньому. І успіхи однієї людини – це не успіхи ваші. Якщо брати кредит і торгувати, є висока ймовірність того, що цей депозит буде втрачено. Частково, повністю, неважливо. Але якщо ви візьмете кредит або у когось позичите гроші, ці гроші ви будете винні цій людині або цій установі. І якщо ви втратите свої власні кошти, вам буде складно, можливо, там будете місяць ходити там, жалкувати, що ви втратили гроші, можливо, менше, можливо, більше, але більше ви нічого не втратите. І ви нікому не повинні будете. Але якщо ви візьмете кредит, то це 100% ви ще будете, мало того, що в емоційному стані важкому, ще й вас буде давити цей кредит, там, борг і так далі. Тобто я ні в якому разі не раджу торгувати на взаємні кошти. А ще якщо взяти гроші не в тих людей, то ще життя може зробити дуже цікаво. Дуже класний момент, до речі, фільм «Області тьми», там якраз момент показано, коли він стартував на фондовому ринку в активній торгівлі, він у бандита взяв $100 тисяч. І все вроде нормально, він платив, але потім ситуація зовсім помінялася на інше. Тому, так. «Область темряви», ми про цей фільм напишемо в описі, ви собі зможете подивитися. До речі, дуже класний фільм, я його разів, певно, 10 дивився. Супер. По кредиту, кредити, друзі, ми підсумували, помилки так само підсумували. Також питання стоїть на рахунок ком'юніті. От ви казали, що людям дуже важливо однодумці. Поясніть ваше бачення, чому самому
це буде набагато складніше досягнути результату в цьому бізнесі. Я вважаю, що людина соціальна особа, і якщо є ті, хто подивляться на ситуацію зі сторони, тобто, якщо будуть ті, хто буде знаходитися з вами на одній волні, на одній хвилі, вони буде простіше переживати невдачі, буде простіше переживати якісь виграші. Тобто за вас будуть радуватися, вас будуть підтримувати. Це завжди буде, завжди в будь-якій справі, це завжди плюс. Якщо у тебе є хоча б там декілька людей, які розуміють, що з тобою відбувається, які тебе підтримують, які тобі допоможуть порадою, або навіть там, наприклад, тобі навіть допоможуть грошима, скажуть, ну от тобі кошти, давай ти будеш знову торгувати. Ну, тобто, дуже багато, і я впевнений, що спільнота, ком'юніті – це дуже важливо для того, щоб соціалізуватися в людині в будь-якій справі. Питання стоїть, чому люди готові, наприклад, купляти сигнали? Цікаво, чисто ваша думка і бачення. Чому люди легко купляють сигнали? Люди легко купляють якісь роботи, яких вони в житті не бачили, не знають, як працює алгоритм. Але вони дуже тяжко купляють навчання і так само доступ до ком'юніті, бо у вас є ком'юніті, в нас, і я розумію, адміністрування, створення матеріалів – це є собівартість. Тут, то здається, є чатик і все, а насправді треба працівники, їм платити зарплати, організувати це. Тому воно не може бути безкоштовним. Однозначно. Чому людям, вони на таку, як то кажуть, лотерейний квиток вони легко купують, а в серйозну штуку відсоток, який купляють, набагато менше? Мені здається, це така наша свідомість, мабуть, така пострадянська свідомість, що те, що може дати швидкі гроші, то те класне. Те, що безкоштовно, то можна. А те, що коштує гроші, і, можливо, треба час для того, щоб отримати результат, для більшості це не є good. Тобто їм простіше нічого не вчитися, просто отримати сигнальчик, і вони думають, ну все, нащо платити там щомісячно, то не знаю, там платити підписку, або купувати там доступ в ком'юніті, або купувати навчання. Навіщо це робити, якщо є сигнали? Я подивився пару в ютубчику, я зрозумів, що таке технічний аналіз, можливо, там якихось пару матеріалів почитав, і все. Але зазвичай 99% такий шлях веде до втрат, повних втрат. Мене є, недавно мені написав підписник, мінус $6,000 саме по такій стратегії. Безкоштовні сигнальчики, пару відосиків на Ютубі, пару якихось роздаткових матеріалів десь він знайшов, злив депозит, пішов в рейс. Тому я вважаю, що важко людям купувати, тому що вони не розуміють цінність того, що може дати навчання, що може дати ком'юніті. І наша справа, ваша, моя справа донести до людей саме цінність цього, що ми продаємо не курс, ми продаємо не ком'юніті, ми продаємо цінність того, що є люди, які мають досвід, люди, які готові тебе підтримати, і це коштує грошей. А не те, що ти взяв сигнальчик, там заробив грошей, 1, 2, 3 рази, а потім ти в будь-якому випадку втрачаєш. Це так само, якщо я сів за руль, поїхати на машині, я десь там подивився відосики, як їхати на машині, але ця вся історія, яка стосується там дорожнього трафіку, як правильно реагувати в екстрених ситуаціях, це може підсказати лише інструктор і лише людина з досвідом. Тому я вважаю, що якщо ти хочеш навчитися керувати автомобілем, наприклад, екстрене там якесь торможення там, або навчитися їздити швидко на автомобілі, треба інструктор, який має досвід, який ти покаже, як правильно це все робити, і під його керівництвом ти зробиш. Те, що ви зараз сказали, воно якась одну думку в мене в голові додало, що в трейдингу чогось люди до нього ставляться дуже ось так несерйозно. Наприклад, я не бачив людину, яка би сказала, я піду стану лікарем, я там купив халат, все, я лікар. Я ніколи в житті. Я не бачив людей, які прийшли на секцію по боксу. Я люблю на бокс ходити. Не професійно, займаюся чисто для себе.
І от коли люблю ходити, я щось не бачив, щоб хлопці там навіть після місяця в них язик повертався казати, що я боксер. Якісь там, типу, і Усик ходить на бокс, і я ходжу на бокс, ну, язик не повертається сказати, що я боксер. Ну тут, блядь, скачав Binance, все. Все, супер, Два відео. Як людям доносити, як ви доносите оцю штуку, що трейдинг – це є скіл, він потребує часу на його освоєння, вивчення, і до цього треба так серйозніше ставитись. Як це правильно доносити до людей? Я саме такими прикладами доводжу. Так само, як ми тільки що казали, що лікар, ти не можеш піти просто різати або лікувати, якщо ти десь подивився відео. Ти не можеш сісти за кермо, поїхати. Так само з боксом, з будь-якою справою. Це все на прикладах, що якщо ви хочете професійно заробляти на цьому, треба цьому приділяти час. Якщо ви хочете додатково заробляти, треба менше часу. Але якщо ви будете вчитися, то тільки тоді досвід, практика дасть вам результат. Угу. Так що, друзі, пам'ятайте про це. Під кінець, так, як і обіцяв, ми цей підкаст не будемо затягувати. Під кінець хотів би вас попросити, дайте, будь ласка, якісь рекомендації для новачків, отакого якогось так, 1, 2, 3, 4, 5. От людина, яка починає з нуля, і, от, наприклад, в неї там нема капіталу чи не довіряє, і вона не хоче купляти якісь програми. Дайте їй якихось топ-5 рекомендацій, що конкретно їм треба зробити, щоб вони почали саме адекватніше свій шлях в трейдингу і мали високу ймовірність, що вони будуть заробляти. Ну, по-перше, я всім раджу, ті, хто приходять в активну торгівлю, берете книжку, називається «Зональний трейдинг», читаєте, там психологія трейдингу і психологія ринку. Зональний трейдинг. Ми її так само додамо в опис. Так, це книга, яку всі повинні прочитати для того, щоб зрозуміти психологію ринку взагалі, як це працює. По-друге, потрібно в будь-якому випадку, якщо ви не хочете, але підіть хоча б на безкоштовне навчання, де отримують ази криптовалютного ринку, як це працює, хоча б зрозуміти, що це таке однозначно. Але я раджу все-таки, якщо є можливість, йти на платне навчання, не шкодувати гроші, тому що ви в першу чергу інвестуєте в себе, в свої знання і ви купляєте досвід. Я завжди кажу, що купуючи навчання, ви купуєте не навчання, ви купуєте досвід. Ви купуєте час, ви менше часу потратите на те, щоб прийти до того результату. Тому що людина з досвідом вам швидше дасть зворотній зв'язок і навчить вас. Це третє. Можна переб'ю, тут добавлю. Я це для людей порівнюю, бо люди не готові вкладати, ну, вони трошки по-іншому ставляться до того, коли ти кажеш, якщо ти це вивчиш, ти не будеш втрачати на початку. І для людей це не є так, як така ціль перестати втрачати. Що це таке? Я прийшов сюди бабки рубати. Це так, як от представте машиною, от ви їдете, якщо ви не пройдете курси, не вивчите право, ймовірніше, що ви попадете в аварію, там 90%. Ви попадете на гроші, на ремонт, і ще може щось з вами по здоров'ю погане бути. Тобто пройти курс, це треба бути ось таким, щоб його не проходити, або там з батьком їздити з дитинства. Але все рівно ви бачите реальну практику. Ви її просто повторюєте. Ви несвідомо навчаєтесь. Тому так само в трейдингу, якщо ви не вивчите, ви влетите на гроші. Це ваша інвестиція, щоб ви не влетіли. І ще останнє, що результативність в активній торгівлі, результативність в інвестиціях – це поглиблення в саму тему. Тобто любе навчання, яке проходить людина, воно не є фінальним. Любе навчання дає якусь базу, а далі досвід, практика. І я буду казати, що ні одне навчання не дасть вам 100% того, що дасть вам досвід і дасть вам практика. Ми даємо, ви даєте, я даю будь-який освітній проєкт, він дає базу, а далі ви вже наслаюєте своє самоосвіту, ви вивчаєте цю тематику, ви працюєте, ви отримуєте практику, отримуєте досвід, і тільки тоді буде результативність. Супер. Ще може ще щось додасте? Ще якихось пару пунктів?
Я додав би ще те, що інвестування взагалі як таке, активна торгівля, це потрібно зрозуміти, що треба кожній людині. Тобто потрібно чесно відповісти собі, що якщо ви шукаєте кнопку бабло, то треба йти в піраміди. Якщо ви шукаєте можливість заробити гроші, але є певні ризики, і ви будете їх розуміти, ці певні ризики, то ви можете прийти в криптовалюту і там отримати цю дохідність, отримати ці гроші. Але якщо ви будете реально усвідомлювати, куди ви йдете і для чого, тобто потрібно чітко ставити перед собою мету, ціль і йти з цією цілі до свого результату. Дорогу посилить той, хто йде. Дорогу веселять ідущі. 100%. Так, цитата з Біблії. Тому на цьому, друзі, як то зафіналимо, на рахунок пана Михайла, в описі до відео будуть посилання на його контакти. Ви зможете зайти, дізнатися про сервіси, також його інстаграм. Тому, якщо вам це сподобалося, зараз напишіть коментарі, задайте питання до цієї теми, і ми обов'язково разом будемо на них відповідати по можливості. Тому дякуємо. До побачення. До побачення, гарного дня.